Кількість субсидіантів в Україні може зменшитися. Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. За його словами, головна причина – скорочення новий проект бюджету. Мовляв, у документі передбачено зменшити видатки на субсидії на 8 мільярдів гривень. Відтак, без фінансової допомоги може залишитися кожна п'ята родина. Нардеп переконує, прогалину в бюджеті заповнити можливою. Для цього лише потрібно ухвалити кілька законопроєктів. Прийміть закон про регресивну шкалу стягнення єдиного соціального внеску. Коли з Коболєва будуть забирати ЄСВ не тільки з 50 тисяч його багатомільйонної зарплати, а з усіх цих мільйонів. Коли з інших можновладців, інших директорів підприємств, які мають мільйонні зарплати, будуть стягувати так само, як з простої людини, у пенсійний фонд на потреби простих людей. Коли із людини з наддоходів, чим більше вона заробляє, тим більше, як це у всьому світі, будуть забирати гроші у державний бюджет і будувати сильну, потужну, соціально справедливу державу. Дайте право Рахунковій палаті перевіряти доходи і видатки місцевих бюджетів, які ніким абсолютно не перевіряються.